А ти вже пишеш? Мені подобається цей рішоточка. Знаєш що? А давай ми зараз так і зробимо. Давай запишемо старт і підемо по тому, що тобі подобається. І будемо так потрошку переставлятися. Що робить взагалі? Я тут наша. Сам, ти готовий, ми пишемо? Він мені так і не сказав, що робить, і ми пишемо. Повір мені, ти фрістайлиш ліпше всіх. Ну, типу, все нормально. Всім привіт, ви на каналі «Транспортні історії», а це новий Lexus RX. І Юля тут, тому що вона думала, що це насправді буде огляд на Lanz. Насправді ми Lexus вибрали не просто так. Ми готуємося просто до огляду найменшого Lexus на ринку – Lexus LBX. Але для того, щоб його оглянути правильно, треба зрозуміти, що таке сучасний Lexus. І почали ми з найпопулярнішого Lexus в Україні, принаймні за останні там, 10 років – це Lexus RX. А я тут на хіба? Ти експерт. Я стою як бідний родственник. Ти експерт, ти знаєш, що таке дизайн. А я тут просто направляю тебе. Ти що, це теж? Да, да. Так, блін, в тому весь смисл. Розумієш, оце, що зараз відбувається, це насправді наш подкаст на максималках. Ой, господи. Колір виглядає зовсім, звісно, не рожевий, але на вулиці, десь так, знаєш, після обіду, він виглядає дуже рожевим. Не бачила, ти колись сьогодні за мною заїхав, дуже гарно було він, коли по золотим особливо їхав, під каштанами, це сонечко. Я вважаю, що це колір просто бомбічний. Не було жодної людини, до якої я, з якою я не говорив, з охоронцями, з колегами, я не знаю, з тобою. Не було жодної людини, яка говорила, що це поганий колір. Я вважаю, що це один з найліпших кольорів, в якому він є. Ну, насправді, так, да. Я люблю такі всякі покраски, якісь нестандартні. Не чорний, не білий, не срібний, оце як просто металік якийсь, а прямо от щось намішано. До речі, іменно в такому кольорі видно оці всі вигини. Тому що дизайну тут дуже багато. Усі вигини, насправді, завжди видно в срібному. Тоді, тому всі концепти, всі пошукові макети завжди роблять оцим от сріблим, світлим, стандартним, але от з такими, як з блискітками, якимись додаваннями, тому що це єдиний колір, в якому читаються ці форми машини. Ти, коли отак підсвічуєш, навіть як ми зараз, то ти бачиш, які форми працюють, які не працюють, де щось криво пішло, де який шейп треба переробити. Типу, всі макети робляться сірі спеціально. Але цей колір, він по тону близький до того сірого, тому в ньому теж дуже добре все читається. Бо я, наприклад, не переношу білі і чорні машини, бо вони безформені. Там, типу, всі бліки зникають, і це просто, ну, які б там форми не були закладені і пластини там не зроблені, воно ніфіга не читається. Воно перетворюється просто в батон. В банан, ти хотіла сказати. Ні, банан, якщо це Мерседес, все інше в батон. Чорний з'їдає форму, білий з'їдає форму. Кольори, знову ж таки, тональність. Якщо це якийсь синій, але це настільки глибокий синій, що він майже чорний, то він так само з'їдає всі бліки, і ти просто не можеш читати. Дуже смішно було з... Боже, з чим? Ми вставимо сюди цю картинку, тому що це мем, який зробив мій друг. Я чесно не пам'ятаю, що це за машина, але там були презентаційні скетчі, от в майже такому самому кольорі. І... Там прямо ці всі сюрфейси працюють, тобто лайткетчери сіяють, а це ж постпродакшн. І потім ця машина вживу, в цьому ж кольорі такому, от воно таке якесь охристе, схоже на це, але трошки золотистіше більше, мабуть. Вона тупо пласка, наче з дерева зроблена. Тобто при природньому світлі, без оцих всіх постпродакшн, фотошоповської магії, вона просто гладка, нічого не читається, нічого не видно, просто куб. Ти хочеш сказати, що оці всі презентаційні моделі там спеціально виставляють світло, щоб просто оці всі лінії, вони там були? Мало того, що світло виставляють, там ще фотошопу 3 тонни. Це було 90% нашої роботи над екстер'єром. Це оці скетчі,
коли ти витягуєш всі поверхні, коли ти робиш ці мільйон бліків, тому що блік розбиває машину. От в тебе є бок, в тебе є лайткетчер, його прибираєш, в тебе тупо двері. Додаєш по центру, в тебе вже є одна товщина, друга товщина, третя товщина. Воно вже легше. Але вживу воно майже ніколи не працює так, як це планують, щоб воно працювало. Тобто це все домальовують просто, щоб воно красиво на фотках виглядало. Окей, а що ти тоді скажеш про бік цього Лексуса? Ну, тобто зараз я бачу що? Я бачу тут величезний... У мене вода тече. Так, якщо ви бачите, що тут щось капає, ми просто нечайно включили тут дощ, коли виставляли кадр. Ми помили автомобіль. Але добре, знаєте, що наприклад, в СП-студіо, де ми знімаємо, можна включити дощ. Ліпше не робити це так, як зробили ми з включеними приладами, але... Ну добре, окей, дивися. Оце велика частина дверей. Ну ти бачиш, як вона розділена? Тобто є оця динамічна лінія зверху, яка робить нам одну товщину, і вона не однакова, вона йде якби ти про оцю на звуження. Да, вона нам додає динаміки, вона там приходить в задню частину, перегукується з оцим от крилом заднім і так далі. Окей. Так само ось внизу в нас є ще одна площина, яка, якщо ми цю машину там умовно повернемо до світла цим боком, скоріше за все, вона засяє. Да, так насправді, от зараз ми перетащили трохи світло, поміняли місцями, от з цієї точки, якщо ти посунешся, то видно, що якраз оця вся форма на боку, вона заграла. Ясно, що не вийде зробити машину так, щоб в будь-якому просторі під будь-яким кутом воно все читалося. Але воно робиться так по максимуму, щоб вона рухається, світло весь час міняється, і в якісь моменти там щось там проступає, щось там проступає, щось там проступає, і в цілому вона грає. Але коли роблять оці всі презентаційні фото, там працює все. Так, ніби на неї просто світить все світло світу з усіх сторін, і вона прям вся ідеальна, але ну, в реальності так не буде. Ну ми ж зараз не в презентаційному фото, і вона грає, вона так, грає. Так, просто не все, що могло би. Оці от штуки, наприклад, над арками зроблені абсолютно от грамотно, дивись, є така товщина, є середня, оця ще менша, тобто оця і оця вони різні, і це йде оця от гра, видно, що якби ну, працював дизайнер, працювала людина, яка шарить. Навіть ось ця от частина, ясно, що вона функціональна, але в той же час вона ще зроблена і як декоративна. Ну, вона функціональна, щоб тобі не засирало бампер камінчиками да, і піском. Да, але при цьому її можна було зробити однієї товщини, там такої ж товщини, як ця штука, але вони і все таки зробили теж якоїсь третьої, щоб була оця градація. Тому що найстрашніше, що може бути в дизайні машини, взагалі в будь-якому, там, стілець, телефон, це оці от однакові, як сосиски, знаєш, от як пальці, коли роблять купа смужок однієї товщини. І оці всі елементи робляться декоративні, в тому числі, щоб розбити ці товщини, що в нас тут от одна, тут більше, тут менше, тут ще менше, між ними ще якась. Ну, тобто воно все ну, працює на нюансах. Я так розумію, воно працює і тут. Да, тобто да, воно має працювати лінія? Всюди. Навіть цей хром, який там йде з розширення на звуження, звуження на розширення. Всі ці штуки, тобто вони всі кудись приходять, вони всі десь зустрічаються. Навіть оці дві лінії, вони не паралельні. Хоча могли би бути, але воно не було б тоді динамічним. Все працює. І ця людина мені говорила, а про що ми будемо говорити? Ну я, в принципі, все сказала. Може, вийшов ззаду. О, який він... А ззаду дощ не пішов, да? Зараз я повитираю. Дай мені 5 хвилин. Прикинь, він не їде, коли відкриті двері, він розумний. Так, що ти скажеш про... Прекрасний зад. Ну... Розходимося. Я взагалі дуже люблю дизайн і Лексусів, і Тойот, але Тойот не серійних, а оці концепти Advanced Design, які вони випускають. У Toyota Lexus Design Center, той, який Advanced, він в неї... Ніца. Я не знаю. Слухай, ми не грамотні. Типу, про що вони говорять? Напишуть. Неважно. Ви зрозуміли. І вони там, в принципі, працюють одночасно і над Тойотами, і над Лексусами, але саме над концептами і якимись моделями, які візуально приближені до тих концептів, які вони випускають, якби, які є вже наступними генераціями реалізації цих концептів. І в них останні років 5 оцей от орігамі стиль, коли автомобіль трошки от на таких якихось нюансних лініях, наче це папір складений. Оці от всі штуки, які зараз не видно, але от тут ідеться лінія,
Вона от, як vanishing line ми її називали в студії, я не знаю, як це правильно перекласти, коли вона от ледь-ледь... Лінія, яка пропадає. Наче є, наче немає. І вона фактично повторює форму решітки, там, яка спереду. Отак. Тобто це той варіант, коли машина цілісна. В неї і зад, і перед, і бік виглядають як одне цілісне полотно. Тому що дуже часто, якби коли малюються автомобілі, ти малюєш перед, фронтально, ти малюєш бік, ти малюєш зад, вибирають якісь переди, вибирають якісь зади, вибирають якісь боки, а потім це все збирають докупи вже на рендері. І дуже часто ти дивишся на автомобіль, от Hyundai, який Tucson, здається, оцей от з жирним задом таким, там, де оця фара така випукла, прямо над усім. Може це, так, Tucson. Його просто наче склеїли з трьох різних машин. Там перед і зад взагалі між собою не пов'язані нічим. Там абсолютно різна дизайн-мова, абсолютно різна пластика. І от тут вона цілісна. І мені це дуже подобається. Тобто мені подобаються ці всі лінії геометричні, які от з'являються, щезають на нуль. З'являються, щезають на нуль. Вони є там і на верхній частині, і на крилі, і спереду, і збоку. І воно от все якось пов'язано. Якщо там взяти лінійку і, умовно, почати її міряти прострілами, там в тебе тут починається лінія фари, і вона через весь корпус, вона тут здикає на боку. Але вона, зрештою, спереду приходить в іншу лінію, яка там з'являється і вже йде назад. Але дивись, от вона тут з'являється, іде, зникає, хоп. Вона все одно в фару приходить. Якщо вона ми візьмемо і протягнемо лінію, от одну таку стрічку, воно все одно об'єднається. Хоча тут вона прервалась. Але це одне. Тобто ти мені хочеш сказати, що все-таки, коли ми говоримо, що щось красиве, воно красиве нам не просто так. Ні. Це як новий Nissan Juke. Він божественний. Там нема жодної лінії, яка десь, от вона починається, в неї по-любому на протилежній частині машини є десь підтримка. Воно настільки логічне, що ти дивишся і в тебе просто око радується. Ну, я мислю категоріями, от, я прям це прораховую, бо я знаю, що це так має бути. Люди, як правило, на це не звертають увагу свідомо, але у нас у всіх око і підсвідомість плюс-мінус працюють однаково. Ми можемо на якусь машину дивитися і такі добре, а на якусь дивитися і погано. І ми не можемо пояснити, чому. А прикол в тому, що в нас око, воно все одно пропорції зчитує. От в нас є оце тяга до цього січення золотого. Ну так. До цієї пропорції. Там, де вона є, ми так чи інакше до цього тягнемося більше, ніж до того, де цього немає. Там, де якісь нелогічні викривлення, якісь нелогічні пересічення якихось ліній, які просто протирічать одна одній, ми автоматично, ми можемо цього не пояснювати нікому і собі, але ми все одно будемо вважати, що ні, ну це погано. Чого не знаю, але погано. Бо воно просто нам око муляє і психіку дратує. Тому назвемо це психічно стабільним автомобілем, який нічого нікому... Психічно стабільний автомобіль? Нікому нічого не муляє. З року в рік Lexus доводить, що купуючи їхнє авто, ви купуєте надійність. Проте будь-яке, навіть найнадійніше авто, щоб залишатися таким, має заправлятися високоякісним пальним. Таким, як, наприклад, на АЗК Волк. Ой, та один раз заїду, чимось заправлюсь, наступний раз візьму нормальне. Знайомо, так? Але, на жаль, це так не працює. Зберегти своє авто з таким підходом буде важко. І ця одненька заправка може коштувати вам занадто дорого. Тут, як зі спортом та правильним харчуванням, важлива системність. Системна заправка якісним пальним. Та й давайте чесно, сучасні заправки дуже зручні. З Wolfpay увесь процес – це всього декілька кліків. Вже не відмажешся відсутністю часу. Ось так. І високоякісне пальне вже в твоєму баку. У мене єдине, що оця от чорна смуга тут не подобається. Це оцей старий добрий прийом, як зробити кросовер чи позашляховик тоншим. Оці всі чорні накладки внизу. Тоншим ти маєш на увазі, що оця частина. Да, от ти уяви, якби оцей бампер задній, він був пофарбований в той самий колір, що й корпус. Це була б, ну, дивись. Це така, прям було б, да. Слухай, ти робиш це чорним, все, в тебе читається тільки кольорова частина, машина автоматично тонка. Так само з боку, так само роблять зазвичай арки чорні на автомобілях масивних, щоб його теж якось витончити. Так само ці чорні дахи. Ну, типу, вони візуально сплющують машину. Так, да, так. Да. Тобто ти хочеш сказати, що зараз Lexus – це приклад хорошого дизайну? Для мене вони завжди були прикладом хорошого дизайну. А ти подумай про умови. Дизайн-центр. Де?
На Лазурному березі. Люди сидять. Ну, да. А, ну так, да. Ніцца. У них там все красиво, прекрасно. В них дуже потужний шеф. Ієн Картаб'яно, він, здається, досі шеф, і був ним там вже останні років 5-6. Він американець, але він навчався в арт-центрі в Пасадені. Це вважається Хогвартс серед автомобільних дизайнерів. Туди потрапити там навчатися, це якби... Чекай, ти говорила, що Хогвартс серед автомобільних дизайнерів – це той, де вчився Порше. Форцхайм. В Німеччині, так. Але це в Європі. А Пасадена – це, типу, окремо взагалі. А, окей. Хвилинка історії. Це так, да, це американський університет, там просто навчання стільки коштує, що вони потім цей кредит виплачують, ще, вже 20 років працюють десь і все ще виплачують свій кредит за навчання. Але воно того вартує, там цей Норі Харада, який загадто, ще вже скільки десятиліть, він там навчався так само. В Пасадені. Ага, окей. І шеф... Лексуса. Лексуса Тойоти так само, він звідти, от він як прийшов, мені здається, що він вже навіть років... 7, якщо не більше там, але якби я не буду стверджувати, бо я не пам'ятаю. От коли у керма дизайн-студії людина мисляча, він сам по собі нічого не малює, але в нього є оцей смак коментувати, давати завдання, обирати найкращі варіанти і менеджерити це все. Вау. Я знайшла ракурс, під яким він ідеальний. Оце найкрасивіший куточок на машині. Пожертвували ціною. А дай мені цю фотографію. Ти хочеш тикнути телефоном в екран? Так, ну а що? А як інакше? А можеш, Юль, підійти і показати, що ти... Це, що ти сказала, це найкращий, найкрасивіший кадр автомобіля? Ну, я сказала, що це найкрасивіша його частина для мене по пластиці, по тому, як тут все переходить одне в одне. От, як бачиш, ця нижня лінія, якраз це срібло, воно підкреслює те, що може уйти в тінь теоретично, ага. Але в нас внизу є оця... Як галочка, яка нам сигналізує, де край цього всього, цієї всієї конструкції. Зрозуміло. Ну, красиво. Ні, ну це дуже красиво. І вони отут якраз елемент просто майже до самої арки підсунули. І це дуже гарно, але це дуже складно конструктивно. Тобто це автоматично робить машину дорожчою. Це і на 3D фіг зробиш, і потім в виробництві голову можна зламати. По-любому це підвищило вартість його певним чином. Але якби вони заради того, щоб цей елемент був і працював, явно пожертвували ціною трошки. Хм. Зазвичай всі ж такі кричать: подальше від арки, все, подальше від арки. Так, ти хотіла щось сказати про перед. Класичний перед Лексуса з класичною решіткою по формі їхньою фірмовою. Але що мені подобається, що вони прибрали рамку і вони працюють паттерном, який, бачиш, поступово-поступово переходить вже в корпус і уходить на ній. І це якраз та форма, яка повторюється те, що я показувала ззаду, ну, за рахунок трапеція. Чисто цих от ліній таких зникаючих. І з цим Lexus працюють вже дуже давно, тобто в них фішка їхнього дизайну якраз таки оці от безшовні паттерни, які використовуються на решітках. І дуже добре, що вона тут чорна, а не якась срібна, і вона повторюється в цих частинах. Це красиво, це от просто красиво, це впізнаваний їхній елемент, і вони його дуже вдало від моделі до моделі розвивають, адаптують. Ну, насправді, оця частина в них колись теж була решіткою, тобто в них була решітка аж звідси до сюди, вона була прям така, це дуже було видно на GS-ах всяких квадратних. Але тут, бач, вони зробили ніс такий вперед. Дуже оцей... гарний цей ніс, він якраз от підкреслює знову ж таки оцю форму, на деяких моделях в них вона більш така драматична, оцей от вигин решітки ага. Всередину, на деяких моделях менш. Тут воно якраз, ну, як на мене, збалансоване і дуже навіть приємне. Ну, оцей елемент – це те, на що я обертався перші 3 чи 4 дні. Я постійно паркував машину, я дивився і такий думаю, чого мені так подобається оця от штука. Цей я не розумію. Клюв, він тут на своєму місці. По хорошому рахунку, оця от трапеція решітки – це вся оця частина. Тобто цей клюв, він частина якби переду, фронтальної, візуально. Тобто ти коли дивишся, от в три чверті ти зчитуєш оце все. Як цю трапецію, не тільки по цю лінію, а аж по цю. Ага. І воно знову ж таки, дивись, ця лінія, от вона йде, і вона в нас ідеально зрізається в фару. Що означає ідеально врізається в фару? Ну, бачиш, хоп, січення пішло.
І тут воно підтримує. А, ти маєш на увазі, що ця лінія переходить в цю лінію під фарою. Так. Воно все об'єднано, все працює. Тут повторюється знову вставка оця зроблена. Тобто фактично це вже не фара, це заглушка. Але ця заглушка врізана так, що воно працює цілісною формою і не розбиває отут динаміку цю. Давай. Знаєш, що для мене дивно було? Чекай. А, ти пишеш, так? Да? Що? Ручка ця, ну, вона ж не фізична, вона не смикається, вона електронна. До речі, я не помітив цього. А я беруся, і я не відчуваю, що вона тянеться, і потім я розумію, що там просто кнопка. Вона там кнопка, так? Не відривається. Але мені це подобається. Ну, тобто... Мені просто дуже незвично, так само, як з цим от ричагом, який відкриває двері зсередини, які треба натискати, а не тянути, тому що... Ні, можна і тянути, а можна і натискати. Його можна і так, але для мене просто дивно, бо я почала його тянути, і щось не так. Я натискаю, двері відкриваються, а в мене вже мозок працює так, що двері мають відкриватися не на натиснення, а на те, що ти відтягуєш. Це, як називали в Радянському Союзі, гігієна... Праця? Ну, так. Да. Коли вони оце вивчали, ну, по факту це ергономіка і в дизайні інтер'єру, наприклад, от дизайнери в студіях, які займаються інтер'єром, їхня робота – це не просто намалювати, це підібрати розмір кнопок, колір кнопок, щоб ти в мозком своїм вже по звичці, по певним стандартам міжнародним, як правило, вже зчитують люди, ну, як що працює, що тянуть, що крутить, що толкать, що краще не трогать, там, де щось розташувати таке, що небезпечно, випадково можна нажати, його треба сховати, прикрити і так далі, і вплоть до того, з яким звуком ці кнопки натискаються і відкриваються, що десь там клік, десь ще щось, тобто от прям до цього. І ти до цього звикаєш, і потім ти пересідаєш в нову машину, а там все не так. Такий шокується, просто що відбувається. Натисни кнопку відкривання дверей мені. Дякую. Будь ласка. Ти не закрила двері знову. Я та людина, яка ніколи не закриває двері, бо мені дуже шкода хлопати чужими дверима. Ти ліпше мені скажи, що ти думаєш про те, що відбувається в салоні. В салоні відбувається те саме, що й ззовні. Бачиш оцю лінію? Оцю? Загальну. Ну, окей. Тут ідеально все інтегроване одне в одне. Єдине, що в мене до цього монітора є питання дуже великі. Я розумію, що вони намагалися повторити теж цю трапецію, яка в них всюди основоположна в їхньому дизайні, але він виглядає дуже дивно. Це знову це питання, яке ми з Юрою, пам'ятаєш, тоді обговорювали, що вони роблять монітори все більше і більше, вони все, що тільки можна, виводять на монітори, ну, взагалі, не Lexus, а всі автовиробники. Але при цьому потім починається оце... Водій не має відволікатися довше, ніж там на якусь долю секунди. Де тут поки знайдеш на цій махіні, що тобі там треба, я вже 5 хвилин їду і дивлюсь монітор. Насправді так і є. Але на їхній захист скажу тобі, що всі штуки, які зв'язані з твоєю безпекою, зав'язані на фізичні кнопки от тут і на фізичні кнопки от тут. Це, да. Це тому що утримання полоси і адаптивний круїз-контроль, він тут кнопкою. І тут кнопкою. Ну, це прекрасно. Але от якщо ти щось там почнеш клацати, звісно... До цього неможливо попасти. У мене досить великі, здоров'яні пальці, але я не можу попадати по цих кнопках. Вони все одно, ти їдеш, і в тебе приблизно таке відбувається. Єдине, що питання до цих фізичних кнопок, знаєш, в чому? В перший день, коли я тільки сів в машину, в мене отут стояла кава. Отут. І вгадай, будь ласка, де була кава на першій же ж ямі? В кнопках? Так, да, отут. Я просто стояв потім і протирав оце півгодини. Тому що все, що отут було, я не знаю, оце не окей дизайн. Це не окей дизайн. Ну це вже функціонал пішов, да. Це не протестували якісь от... Ця... Як вона? Що я казала? Я знов забула це слово радянське. Гігієна праці. Гігієна праці не працює. Але зато вони тобі дали раз, два, три, чотири, п'ять і безпровідна шість зарядок. От якби я знала, що ти будеш розставляти під цю зйомку світло 4 години, я б взяла ноутбук, книжку, там, зарядку. Я б тут використала всі ці просто порти. Я б сиділа, в мене був би тут офіс. Ну це зручно. Це зручно. Да. Але знаєш що, в мене є одне... Мені до чого нема питань, я вже привик, не знаю, от в перші декілька днів мені було, типу, якось незвично, тому що я все-таки думав, що Lexus – це великий диван.
А це не зовсім диван, це все-таки спортивний руль, спортивне сидіння, спортивна підтримка, а найгірше це оці спортивні бока, які в тебе, як в людини, в якої худі, нормальні ноги. От оце тебе в бік не б'є, правда? Ну, я тобі казала, треба не лежати кабачком, а ходити в зал. Це не має зв'язку з тим, що я просто хочу зручно сидіти. І знаєш що? І оці бока впираються мені в ноги і ріжуть мені ноги. Оце тут я зрозумів, що це, в принципі, автомобіль для... Вузьких людей. Вузьких людей. Тому що, ну реально, в мене просто... У мене, правда, є підозра, що це через оці мої великі кишені. Тому що, коли я роблю ось так, то, в принципі, сидіти нормально. Тобто не болить. Це під Slim Fit. Це під Slim Fit, все правильно. Мені подобається, знаєш, тут що? Чисто з етичної точки зору, наскільки я знаю, тут повністю замінника салон. Як я це називаю, кожа молодого дірмантьониша. Я пам'ятаю, що ми були коли на Ламборгіні, вони розказували, що в них типу є якийсь еко-варіант замінника. І він по ціні такий самий, як і шкіра, але він навіть менш зноситься, типу, не так активно, і краще по якості, але при цьому його ніхто не бере. Я така, what the hell? Це як чого? З цим кольором. Це шикарний колір, але ти говорила, що він найменше продається. Нас же ж люди звикли брати щось базове, невзрачне, і типу, переплачувати за те, щоб в тебе машина ще й була така, що на неї всі будуть обертатися, не всі готові. Всі собі візьмуть якийсь чорний, сірий, білий, і будуть спокійно їздити, як усі. Дивно, тому що насправді... Якби в мене немає ніяких дуже сильно емоцій неймовірних стосовно типу простого, якби ну кросовера. Типу, хоча я би навіть сказав більше, що це такий великий універсал, а не кросовер, все таки. Але ну ладно, повний привід там туди-сюди. Але кожен раз, коли я паркувався біля дому, я виходив, дивився на нього і думав: блін, який він прикольний. Бач. Тому. Мені оця текстура подобається дуже. Оцей от пластик їхній. Ну, погано, звичайно, що вони не продумали цей момент з рідинами і кнопками прямо біля них. Ну, але загалом самі елементи оці всередині, які там повторюються і на торпеді, і всюди мені подобається. У мене тут в салоні в цілому тільки до екрану є питання. Ну, екран... Саме з точки зору от композиції дизайну, він гігантський. Відверто він не потрібний, тому що всі основні елементи, які тобі потрібні, вони ось тут. А ось тут там не заповнювали це... чимось простір. Це ж це покоління екранів. Я пам'ятаю, коли кактус перший показали, ти сідав всередину, там же всі фізичні кнопки зникли, в тебе просто полиця, хотілося книжки отак розставити. І почалася оця ера, а давайте ми щось тут зробимо велике, щоб не було пусто, бо якби мільйон контролерів Хотя, то зникли. В Мазді, до речі, вони зробили пусто. В них там буквально отака от лінія, акуратна, і отут всі от кнопочки. І є от дашборд. Все. Просто згадай дашборд мультипли. Я думаю, в нас... У мене просто така еталонна машина, я від неї відраховую градацію решти, насправді, так. Да. Я думаю, цей салон вичерпав себе. Хоча є хороша штука, назад сідати дуже зручно. Там величезний такий прохід, знаєш, буває, а ми зробимо машина... такий кадр, там, де я отак тримаю це кермо, і тут так... Ланос дописано. Тут просто ця Л, вона проситься, щоб така. Я пішов. Залишаю вас на самоті. І поки ти Ланос не випустиш, я не відчеплюся від тебе. Ну що, на цьому, мабуть, все. Пишіть в коментарях, чи був вам цікаво такий огляд авто. Ну, це не зовсім огляд, це скоріше огляд дизайну авто. А також в описі до цього відео ви знайдете актуальні збори, які Юля завжди постить під так, нашими відео. Скидайте мені гривні, будь ласка, на збори, тому що вони дуже повільно закриваються, а це неправильно. Закриваються вони мають швидко і ефективно, тому що тільки завдяки Збройним силам ми взагалі маємо змогу досі знімати ці відео в Києві. І після того, як задонатите на Збройні Сили, можете, якщо лишилося, ще скинути щось нам на Buy Me a Coffee. Ми там випускаємо всякий контент ексклюзивний для спонсорів. Абсолютно вірно. Тому що все, що ви бачите тут, зроблено, по суті, нашими колегами, друзями, людьми, які просто вирішили нам допомогти. За камерою Євген Козеко. Привіт. Ми знімаємо в СП-студії. Приходьте сюди знімати автомобілі, кліпи і все, що вам потрібно. Дощ також можуть включити. А на цьому, в принципі, все. Ми познайомилися таким чином з сучасними Лексусами. Подивимося, які будуть
наші враження. О, Господи, що відбувається? Я вирішила вилізти. А, ти вирішила вилізти на кінець. Подивимося, які наші враження будуть від найменшого Lexus LBX, а поки що маємо, що маємо. Дякуємо.